Запрошуємо на Коломийське весілля. Краєзнавець Василь Нагірний видав книгу про закулісся місцевих весіль різних періодів. У книзі не описано традиційний обряд, а зібрано фотоматеріали, спогади, післявесільні емоції гостей або ж молодят. Запрошуємо на Коломийське весілля. Це не обрядова книга, наголошує автор Василь Нагірний. Ведучі весіль не знайдуть тут покрокового опису традицій. Це насамперед закулісся коломийських святкувань. Це книжка, яка не читається очами, а слухається те, що в людей на язику. Те, що хто говорить про коломийські весілля, або про весілля зокрема. Тобто там немає обряду, там немає звичайного розміреного весільного ритму. Там весілля закулісне весілля. Тобто такого традиційного, якого би ми хотіли почерпнути, і прочитати і довідатися про нього, там його немає. Там є те, що є у людей після весілля на язику, а не на очах. Тобто те, що людина, вийшовши з весілля, обговорює. Василь Нагірний каже, презентація кожного видання для автора річ важлива. Перш за все, це популяризація книги, а по-друге, зустріч з близьким товариством. Саме у такому спілкуванні народжуються ідеї для наступних творінь, каже автор. Це не є піар. В тому прямому розумінні, що це найперше є зустріч з людьми близькими, коли вони гортають книжку чергову нову, я бачу їхні погляди, я хочу чути їхні судження, я хочу чути їхні міркування. Друге, я хочу їх зібрати, хочу відчути тепло цих людей. Власне, книгу про родинне свято презентує у тісному товаристві родичів та найближчих друзів. Дружина краєзнавця пані Світлана Нагірна ділиться. З книгою ознайомили ще до друку, як і з усіма іншими працями чоловіка. Книжка дуже сподобалася, тим більше, що там наша дитина на останній сторінці є. Я дякую мамі за те, що вона виростила такого сина. Я дякую Богові, що подарував мені такого чоловіка. Він прекрасний чоловік, він дуже хороший батько, взагалі прекрасна людина. Я бажаю йому успіхів у подальшому збиранні матеріалу і написанні книг. Сформував книгу автор на основі однієї з тематичних папок з архіву «Коломийська обрядовість». Видати працю саме про обряд весілля порекомендувала підприємець Валентина Осяк. Власне, книга вийшла друком за її сприяння. Я дуже щаслива, що у мене є такий сучасник Василь Нагірний. Це настільки плідна людина, і хоч зараз часи не найкращі, звичайно, але хочеться, щоб ця людина встигла якомога більше. Тираж невеликий цієї книжки, звичайно, що це не тільки наша, це його заслуга в основному, тому що це його творчість. А тим, чим могли, тим допомогли. Наразі Василь Нагірний продовжує вивчати інші місцеві теми, з найближчими людьми ділиться планами та ідеями, а публіка побачить їх втілення у нових виданнях.